Рум'яна та ароматна. Свіжа полуниця на прилавках відразу привертає увагу покупців. Продавці ж свою продукцію не нахвалять. Полуниця у нас з виноградова, домашня, не оброблена. Допускається до торгівлі. Кожен день у нас перевіряють, санепідстанція. Поставили адміністрація плівочку, щоб захист був від цього віруса і тому подобне. Я думаю, що то так треба. Саме зараз доспіла перша закарпатська ягода. Продавці кажуть, на відміну від привозної, яку можна купити навіть взимку, ця полуниця справжня та надзвичайно ароматна. А от попит на продукцію поки не дуже великий. Серед причин – зменшення кількості покупців через карантинні обмеження. Інші просто чекають, коли ягода подешевшає. Без того це можу бити, без клубніки. Ні, ми такої не беремо, то дорогої. З одної пенсії такої не можна брати. Обороту такого нема, тому що карантин, зв'язано все з карантином, все закрито, нема. Купляють люди, так, по пів кілограма, по 200 грам, по 300, кілограм собі ніхто не дозволить. А от на ранню городину ціни прийнятні, кажуть закарпатці, тож можуть собі дозволити поласувати свіжими вітамінами. Все можна купити, і по хорошій ціні, і все свіженьке. Не було волі гроші, пензії малі. Та й робота яка, тому все щось нормально, нормально. Не є страшного ніч, можеш собі дозволити поки. Укропчик, лук, капусточку. Коли що треба, тоді той купляю, поки своя ще не виросла. А так як тепер карантин, та дуже мало грошей, треба якось економніше. Капусту інколи купуємо на салатики, цибулю маємо свою. Петрушечку теж маємо свою, інколи яблука купуємо таке. Зараз молода картопля коштує від 28 до 35 гривень за кілограм, залежно від розміру. Капусту продають по 8 гривень за кілограм, огірки та помідори – по 35 та 40 гривень відповідно. А от продавці бідкаються, кількість покупців зменшилась, та й купують люди всього потрошки. По 100-200 грам клубнички беруть, по пів кіла огірків, по одному кабачку. Пів кіла картошки. Почти те ж саме. В прошлому році так же само було. Ще навіть дешевше. Намного дешевше, як в прошлому році. На такий би час би мала клубніка ще не 150 стояти, а 200, але тепер 130-150, бо ягод ще дуже мало, вона не встигає дозрівати. Огірок – нормальна ціна, огірок – 35 гривнів. Помідора теж нормальна ціна, 40-45. Проблема, що одно, що людей нема. Нема ні автобусів, нічого. А так, що по чуть-чуть, то не так, що много йде, що ж кілами беруть, а так по трошечки. Перший час, тому що цілу зиму люди з тим працюють, тому 8-10 гривень на редиску, картоплі якби 16-18, цілу зиму, це все парникове. На весну цього року нормальні ціни, в тому році більше ціна була. Та з кожним днем вартість овочів та фруктів буде лише знижуватися, адже продукція почне масово достигати і ринок буде переповнений товаром. А такої кількості покупців, як у минулі роки, через карантин поки немає. Тож для продавців, очевидно, зараз одне – їхні цьогорічні прибутки стануть значно меншими.